хлопці отримали бойовий наказ. Їдемо працювати на точку. Чим ця техніка краща за звичайний град? Проходимість краще, набагато краще. Ну, тут по Донецьким болотам ми б на тій машині важкувато було десь без грязі виїжджати. Це пре до останнього. Можемо і колесо пробити, одне заднє там, або десь по центру, і так можемо все одно катитися. Вона поїде. Перевага ще, що броньована кабіна. Хоч трохи, ну, от осколки вона спасе. Попадали хлопці під обстріл, ту кабіну витримували. І 122-й прилітав, і 152-й недалеко падав, то якби такого пробиття не було. В одній машині, здається, дверку прям зігнуло, але не пробило. Сталь не трісла. Часу треба, щоб підготуватися до стрільби. Якщо близько тут сіль, що не треба десь ще їхати далеко. Ну, 9 хвилин. Прийшла ціль, сіли машину, виперли на позицію, де я там вибрав. Ми стріляємо, поле випалюється. Пшениця випалюється, от такий от п'ятак, коли ти стріляєш. Приціл там менше, більше, не важливо. Воно випалюється, безпілотники літають, бачать, що ага, гради тут працюють. Вони починають тут контролю, де ж вони працюють, де вони кращаться. Так ми стараємося, щоб ми стріляли, і струя йшла на землю, на чисту, на чорнозем обично. Так ми менше палимося. Десь з дороги стрельну, там з асфальта стрельну, воно менше замітно. А іноді думаєш про цивільне життя? Повертатися в нього, ким бути? Це ми про це думаємо, ну що поробиш. І що думаєш про нього? Ну, на даний момент я ще вчусь в Харківському університеті. Да. Коли поступив? Перед час війни. 2 курси ще. Коли я, допустим, на БЧ от зараз, то коли сесія, то підписався там в старості, що я на БЧ, на роботі. І все, я поняв. Там до цього нормально, що військовий. Є вдома можливість, я захожу, на пари зайшов. Що мотивує? Я живу тут недалеко. Одне й мотивує. Фронт приближається додому. Що може ще лучше мотивувати? Вся мотивація. Відступати нікуди. Тікати теж. Понад сотню російських безпілотників вдалося знищити військово-морським силам та Службі безпеки України. 21 червня вони атакували військовий полігон у Єйську, де навчали операторів дронів. Ворожа пропаганда заявляє, що по місту поцілили 2 крилаті ракети «Нептун». У ВМС повідомили статистику, спопилили 2 десятки шахедів, 50 ударених дронів «Ланцет», стільки ж розвідувальних суперкамів і «Зала». Є загиблі серед російських інструкторів і серед технічного персоналу. Гучна ніч на Білгородщині. Одна людина загинула і ще одна постраждала. Вночі губернатор Білгородської області заявив про масовану атаку безпілотниками. Розповідає про вибиті вікна у 4 квартирах. У приватному будинку пошкоджено покрівлю і фасад. Зрешечено 4 автомобілі і понівечено лінію газопостачання. Поки російська влада звітує про майже 3 десятки збитих дронів, місцеві мешканці публікують відео з прильотами. Я заснял! В
вибухає на Росії. Українська розвідка вразила склад з боєприпасами у Воронезькій області. В ГУР показали кадри детонації. Стовп диму і вибухи відночі там тривають. Площа займання понад 3 тисячі квадратних метрів. Горіть нахуй. От це із-за цієї хуйні в 3 часа ночі проснулися. Сьогодні от у нас взорвали склад боєприпасів. Взриви були 3 ночі до сих пор. Поле бою вже полишили понад 536 тисяч окупантів. Від початку повномасштабного російського вторгнення про втрати ворога звітує Генеральний штаб. Напередодні за добу вони такі 1180 окупантів. Особовий склад. По техніці знищило 4 російські танки, 18 бойових броньованих машин, 35 артилерійських систем ворога, 31 ворожий безпілотник, знищено одну крилату ракету, автопарк, 58 автомобілів і автоцистерн і 6 одиниць спецтехніки ворога. Окупанти вдарили по Золотій Ниві. На Донеччині загинула жінка, постраждали 4 мешканців Турецька. Вони ушпиталені. Внаслідок вчорашніх обстрілів Донеччини 7 людей загинули і понад півсотні поранені. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін, найбільше постраждалих у Покровську. Там понівечено 9 приватних будинків, 7 автомобілів і 3 будівлі підприємства. 5 людей загинули, 38 поранених і серед них 4 дитини. Окупанти також били по Лиманській і Часовоярській громадах, пошкодили понад 30 будинків. Одна людина загинула і 2 поранених через обстріл Херсонщини, повідомляє про це Національна поліція. Окупанти пошкодили 40 приватних осель, кілька багатоповерхівок, також торговельний центр, об'єкти інфраструктури, автівки і складські приміщення. Без світла залишились понад 700 родин на Харківщині. Росіяни вдарили по селу Одноробівка з реактивної системи залпового вогню. Пошкодили електромережі, багатоквартирний будинок та господарчу споруду. Повідомив про це очільник обласної військової адміністрації Олег Синігубов. Керованими авіабомбами ворог вкотре бив по Харкову. Минулося без руйнувань і постраждалих. Також каби скинули на село Новоплатонівка. Бомби падали на селище Куп'янсько-Вузловий. Внаслідок обстрілу пошкоджені складське приміщення Куп'янського заводу і приватний будинок. У селищі Старий Салтів зруйнована будівля ремонтної станції, складське приміщення та автомобіль. Потрощені 3 комбайни, 4 вантажівки, 2 багатоквартирні і 2 приватні будинки. А в Люботині понівечено 4 житлові будинки, ще 2 будинки і 2 господарчі споруди побиті у селищі Вільшана. В Нікополі постраждали 4 мешканців. Вчора окупанти атакували місто артилерією та безпілотниками, повідомили в обласній прокуратурі. Росіяни понівечили багатоквартирні приватні будинки, господарчі споруди, автомобілі, газогони і лінії електропередач.